покласти око на сусідське приміщення, знайти реєстратора в невеличкій сільраді, підсунути документи, підписані експертом, який в житті не був на Волині, знайти ще одного реєстратора в іншому селі, зробити із цього приміщення уже три і оформити на всі три будівлі право власності. Хтось назве це самозахопленням, для когось така схема здається нереальною. Занадто багато підставних осіб та фіктивних документів. Але саме така історія трапилася із нежитловими будівлями за адресою Вахтангова, 10 у Луцьку. Наприкінці 80-х на Вахтангова була розташована величезна міжрайбаза зі складами та автотранспортне підприємство, що належали Волинській облспоживспілці. Із розвалом споживчої кооперації більшість майна розпродали. Оскільки мова йшла про склади та приміщення на тисячі квадратів, кілька менших об'єктів просто загубилося. Нічийною лишилася одна із ділянок, а на ній – невеликий склад на 160 квадратів, гараж та навіс для автомобілів. Ці будівлі мали б перейти в комунальну власність. Та якщо глянути офіційну реєстрацію, вони вже рік як мають приватного власника. Підстава дуже дивна – висновок щодо технічної можливості виділу об'єкта нерухомого майна. Не менш дивним є і той факт, що документи оформляли підприємці з Рівного і Дніпра, а також реєстратори з двох різних сільських рад. Ми попросили переглянути документи керівницю луцьких реєстраторів, і вона теж побачила в документах порушення. На мою думку, дійсно ця реєстрація є дуже сумнівною, адже і реєстрація проводилася без дотримання вимог постанови Кабінету міністрів, якою затверджено перелік документів, на підставі яких має здійснюватися така аналогічна реєстрація. Тобто, фактично, реєстратор під час здійснення реєстраційних днів взагалі не дотримувався цього порядку. Тобто, дуже великі сумніви. І аналогічно не пройшло кілька місяців, як перший об'єкт був поділений на три об'єкта. І в результаті площа цих трьох об'єктів в два рази більше, ніж першочергового об'єкту, теж є дуже сумнівним. Згідно з документами, які є зараз в Державному реєстрі, наприкінці липня було оформлено право власності на склад площею 163 квадрати. Підстава – не договір купівлі-продажу чи дарування, а лише акт технічного огляду. Тоді, на початку серпня, ще одним актом огляду цю будівлю розділили на три окремі приміщення – площею 84,6 квадратів, 130 квадратів і тих самих 163 квадрати. Як таке можливо, вирішили запитати у підприємця, який проводив огляд і підписував технічний паспорт. Фізична особа-підприємець Пазій Олександр Леонідович проживає і працює в Дніпрі. Спершу пообіцяв вивчити документи і усе пояснити. Історію мова йде про таку адресу Луцьк, Вахтангова, 10. Що не кажу? Якби ви підняли документи, переглянули, бо ну просто хотіла би навіть зафіксувати сам факт, що ви підтверджуєте, що оглядали ту будівлю і, ну, власне, що там висновку написали. Коли можна зателефонувати? Так, ну це ж, наверное, в понеділок. За кілька днів, як і домовлялися, у понеділок підприємець Пазій зізнався, ніяких документів немає, та й взагалі у Луцьк не їздив. Ви обіцяли, що піднімете документи і подивитеся, дасте роз'яснення. Ну, поки я такі документи не знаходжу. Ну, але ви пригадуєте, це рік тому було, пригадуєте, в Луцьку на Вахтангова ви мусили виїжджати, напевно, на той об'єкт? Якщо Олександр Пазій не оглядав об'єкти на Вахтангова, то виходить, що реєстрували їх на підставі фіктивних документів. З цим запитанням їдемо у Журавичівську сільську раду Ківерцівського району. Саме там і вносили у реєстр луцькі об'єкти. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, у вас в сільраді є такий державний реєстратор Процик Віктор Дмитрович? Немає. Він у нас давно не працює. Давно це скільки часу? Минулого року. З'ясувалося, що Віктор Процик завершив свою кар'єру реєстратора десь якраз після того, як вніс в облік будівлі на Вахтангова. Так, я якось звідти звільнився, що ще й наші не всі були пореєстровані. Ну, так, що ми мали там
трохи ще й тут. Проблеми, що кошти повертати людям пішлося. А до цього Віктора взагалі державний реєстратор був в сільраді? Ні, ні. Оце ми попрактикували півроку, там нам воно великих прибутків не принесло. Воно брати, може, якби був на місці, воно й дало, бо ж є щось люди. Землю орендують і на місці людям добре. Віктор Процик реєстрував волинські об'єкти, не залишаючи свого робочого столу у Рівному. Усі документи працівниці сільради скидали йому електронкою. Тепер зв'язатися із екс-державним реєстратором взагалі неможливо, він за кордоном. Шукаю контакти до Процика Віктора Дмитровича. Я так розумію, що ви родичка теж йому якась і співпрацювали з ним як бухгалтер. Чи підкажете, як його можна знайти? Підкажу, він за кордоном. Дружина, яка також була бухгалтером реєстратора, розповіла, він звільнився, бо було мало роботи. Нібито в сільраді обіцяли, що підкидатимуть багато об'єктів для нормального заробітку, але обіцянку не виконали. А ще запевнила, що реєстратор працював лише з тими об'єктами, документи на які надсилали сільради. Чи багато було об'єктів, які не самої Журавичівської сільради стосувалися, а там з Луцька, з інших якихось населених пунктів, чи таке практикували? Я не знаю цього, це вже залежало, як вони роботу, хто там шукав роботу, чи ця голова, може з кимось було домовленість у голови, ще з кимось, як кажуть, з третьою особою. Тут я вже вам не скажу, і він цього не знає точно. Як би сказати, він зайшов в електронку, бачить, є робота. Тобто оригінали знаходилися в сільській раді. Сільська голова, яка брала на роботу Віктора Процика, тепер працює на посаді голови Ківерцівської райдержадміністрації. Каже, на роботу реєстратора взяла за оголошенням. А що і як коли реєстрував, не контролювала. Він як працівник вашої сільради, він мав право собі реєструвати без вашого відома об'єкти? Звичайно, я жоден об'єкт не знаю, який в нього зареєстрований, навіть ті земельні ділянки. Але виплатили зарплату, ви вважаєте, що це нормальний механізм роботи? Я перед цим, як приймати на роботу, ще раз пояснюю. Я в юристів запитала, яка моя відповідальність, а якщо людина недобросовісна, якщо зареєструє якийсь об'єкт, якого немає, або на праві не належить тій людині, яку відповідальність несу я? Жодну. Ви підпис не ставите під жодним документом. Експерт, який нібито оглядав будівлі на Вахтангова, навіть не був на Волині. Реєстратор, який вносив відомості про право власності на ці будівлі, уже не реєстратор. Сільська голова, яка організовувала відділ державної реєстрації в Журавичах, нічого не контролювала. Крайніх знайти неможливо. Пробуємо розпитати про ситуацію в нового власника нерухомості, підприємця Андрія Рабчука. От як, де тут його можна знайти, де в нього кабінет? Зараз спробую дозвонитися, якщо... Працівники його фірми неохоче діляться інформацією, коли можна застати директора на місці. Проте за якихось кілька хвилин після нашого приїзду він ефектно з'являється на дорогому позашляховику, мало не наїхавши на знімальну групу. Васильович, так? Я з приводу приміщень, які на території поруч з офісними центрами, які ваші, чи правильно це офісний центр називати, бачили, що приватизували ряд будівель, але досить в такій сумнівний спосіб. Хотіла б подивитись разом з вами ці документи на державну реєстрацію, щоб ви прокоментували. Наш. Так. Він вам покаже. А коли буде, давайте домовимося. Ви зневірились, оставте свій контакт. Давайте. Там якийсь поділ, виділ. Виділили з 160 квадратів три об'єкти, які сумарно. Я вас почула, добре, ви ж нічого більше не скажете. Я просто так розумію, що ви самі не дуже в курсі, значить, а що як вам там казати? Відбувало. Що ви не знаю. Що ви хочете від мене почути? Як може 163 розділитися на три об'єкти, які площею втричі перевищують? Ви знаєте, так. Добре, будемо юриста вашого тоді питати. Добре. Проте обіцяного дзвінка від юриста ми не дочекалися ні в понеділок, ні наступного дня. Історія із будівлями на Вахтангова не єдина у Луцьку. Привласнені будівлі, нові будмайданчики, магазини у житлових будинках без жодних дозволів. Таких об'єктів у місті тепер десятки. І за кожним із них стоїть реєстратор-невидимка із невеличкої сільради та чиясь величезна і, очевидно, дуже прибуткова схема.